А тепер декілька слів про так званий контракт по газу. Я хочу зараз звернутися до українців і сказати, що, на жаль, корумпована мафія Порошенка, а також їх пустозвони-маріонетки, які живуть і працюють за їх рахунок і на їх користь, сьогодні використали рішення в Стокгольмському арбітражному суді для того, щоб нищити партію «Батьківщина» як опонентів. Ну, перед тим, як я поясню, що за рішення і чому вони так скавчать на всю країну, я хочу сказати, що Яценюк, який сьогодні разом з своїм оточенням так р'яно критикує контракт, я хочу нагадати, в 2012 році увійшов в партію «Батьківщина» і завдяки «Батьківщині» отримав пост прем'єр-міністра. І, власне кажучи, завдяки тому, що моя команда боролася проти мого ув'язнення. Так я хочу запитати, вони тоді були щирими, чи зараз вони щирі, коли ляпають дурниці на всіх каналах телебачення? А тепер щодо контракта. Принцип «бери або плати», підкреслюю, це типовий контракт для всіх європейських споживачів російського газу. Підкреслюю, для всіх типовий контракт. Але в 2011 році Європейська комісія провела антимонопольне розслідування і, по суті, чітко визначила, що це монопольна вимога, яка не може бути допущена в контрактах. Після того всі, підкреслюю, країни Європейського Союзу почали крок за кроком скасовувати принцип «бери або плати». Але в той же час і Німеччина, і Чехія, і Словакія, і Польща всі скасували крок за кроком. Тепер скасувала Україна. І в цьому нема нічого екстраординарного. Крім того, по принципу «бери або плати» Україна за 8 років існування контракту не за... 30 секунд. Я прошу хвилину репліки, моє прізвище було названо. Не заплатила жодної копійки по принципу «бери або плати». І та істерія, яку зараз влаштували, це чиста пропаганда проти нашої команди. Друге. Відкритий вирок, який виніс суддя Кірєєв, сторінку 14. Ну, це ж Кірєєв і Янукович не друзі мені. Там чітко написано, що ціна на газ в 2009 році була $232.98. Я вам додам хвилину. Тільки, увага, колеги, я прошу спокою в залі. Я прошу в залі спокою і хочу наголосити. Репліка відразу після виступу треба було оголосити і вона була б оголошена. Я вам все одно даю хвилину договорити, але наголошую. А я прошу вас заспокоїтись і уважно мене дослухати. Заспокоїтесь, не уважно дослухати. Наголошую надалі. Після виступу, коли вжите прізвище, треба оголошувати, просити репліку. Зараз задаю одну хвилину для репліки за згадування прізвища. Будь ласка. Хочу сказати, що саме в 2009 році, як визначено вироком Кірєєва і Януковича, зазначено, що ціна на газ була $232.98, а не 450. Сьогодні ця корумпована влада встановила для народу України на український газ ціну $285 за тисячу кубічних метрів. І я зараз беру зобов'язання перед народом України, що ця мафія саме за це буде сидіти. За це. За те, що вони пограбували людей, продаючи український газ дорожче, ніж після контракту 2009 року продавався російський газ. Крім того, сьогодні по тому контракту, який ви сварите, $140-160 за тисячу кубічних метрів коштує газ. А ви його купуєте на корупційній основі через посередників майже за 230. І ви будете за це відповідати.